я відчула звуки вибухів такі, що навіть здригнулася кімната, в якій я знаходжуся. Мені було, знаєте, таке, як легкий якийсь такий хлопок, такий віддалений. Ну, думаю, таке буває, і продовжувала працювати. Так, 24 лютого, згадує викладачка Мелітопольського професійного аграрного ліцею Ганна Бут. Каже, одразу зателефонувала доньці. Коли вже донька приїхала, вона намагалася щось закупити, вже нічого не було, вже в той же день. Зметений був весь хліб і все таке, що можна було в запас взяти, нічого вже не було в магазинах. Родина перебувала в окупації більше 2 місяців. Ганна Бут каже, місто кардинально змінилося вже на 3-й день війни. Десь на 4-й день завезли хліб, який коштував одна булка хліба 30 гривень. Черги були просто несамовиті біля кожної аптеки, і все, що можна було, розкупили. Люди потім, як з'ясувалося, все це перепродувалося на базарах. Пані Ганна каже, люди були доведені до відчаю, проте не зломлені. І з першого дня війни вони почали виходити на мирні мітинги. Щодня людей ставало більше. Приносили українську символіку, робили плакати та співали українські пісні у самому центрі окупованого міста. Ми ходили як по святу воду туди, просто надихатися України. Пройдемо квартал і співаємо гімн. Пройдемо квартал і співаємо гімн. І так ми по разів 10 тільки від того заспокоїлася душа, що ми гімн співаємо і кричимо «Україна понад усе». І ми так кликали Збройні Сили України, що мені здається, що вони нас чули. Правда. В'язати в супермаркетах отак спиною, повертаєшся, зав'язала узлок і побігла, тому що ми чекаємо ЗСУ. Щодня люди виходили на площу, допоки російські окупанти силою не розігнали активістів. І ми отак в рядочок стояли з донькою, і вони впритул дивилися на нас очі в очі. Навіть відчувався їх подих, оця от ненависть відчувалася. Їх налетіло там ціла купка. Один з прикладом отак от зробив, мені рука зразу надулася. Воно боляче. Евакуюватися із міста Ганну вмовила донька. Боялась, що мати, як освітянку, будуть переслідувати російські окупанти. Нині родина за 120 кілометрів від дому, каже, не сидять на місці. Разом із іншими переселенцями плетуть сітки. Разом із малечою роблять листівки для українських військових. А також мріють про перемогу і про повернення додому. Виховною роботою треба кардинально просто все міняти. Я сама себе винила в тому, що я дуже багато чого відчувала, знала, бачила протягом 8 років з початку війни і мовчала. Оце було саме страшне, що було для мене. Це те, що я могла, як і багато інших освітян, щось зробити для того, щоб не було цієї війни. Альона Анталуха, новини на Суспільному, Запоріжжя.